Спростити в'їзд та виїзд людей, а також переміщення товарів на тимчасово окуповані території в Донецькій та Луганській областях. Таке доручення від президента України отримав Кабінет міністрів. Згідно з указом Володимира Зеленського, уряд має також організувати надання на контрольних пунктах в'їзду-виїзду медичної допомоги. А маломобільним групам населення і особам з інвалідністю мають допомагати в пересуванні. Окрім того, президент доручив виконати ремонтні роботи на дорогах між містами Старобільський Щастя та від Сєвєродонецька до Новоайдара.